відбувається одночасно кілька процесів, окрім процесу вдосконалення виборчої системи. Ми також говоримо про ряд інших дуже цікавих і важливих для встановлення нашої держави процесів. Вибори для України завжди характеризувалися певною, скажімо, суперечливістю. В деяких країнах людина сама обирає, да? Хоче вона, щоб були відкриті засідання чи ні. Якщо вона не хоче, вона відповідно ставить там певну відмітку про те, що я проти, щоб для, наприклад, комерційних цілей була відкрита інформація про мене. Тобто за умовчанням весь реєстр відкритий, але людина вона особисто звертається, наприклад, да, я не боюся, щоб мої дані були відкритими, наприклад. У когось є застереження, наприклад, у вас є застереження, ви не хочете, наприклад, щоб ваші дані були продані, тому що в деяких державах держава таким чином заробляє бюджетні кошти. Тобто вона продає цей список, наприклад, комерційним компаніям. Ну, для того, щоб вони знали, да, вони займаються маркетингом. Ну, це зрозуміло. Да, ось. А ви, наприклад, не хочете, і ви індивідуально звертаєтеся, і таким чином право голосувати у вас є, залишається, але ваші дані не можуть бути передані до опрацювань і технічних, і суто інформаційного використання в такій поки що не задіяній в Україні формі безпосередньої демократії, як проведення референдуму. Персоніфіковані дані щодо виборця, тобто це прізвище, ім'я і так далі. Далі вносяться також персональні дані, які визначають місце та умови голосування виборця і службові персональні дані. Який, скажімо, актив загальної кількості. Далі також він заслуг для сьогоднішнього.